теж цікава виставка. Сам матеріал, де скільки приємно, структура композиції, відчути це. Тут моя частина експозиції – це роботи, виконані на шовку, розпис на шовку. І тут є декілька основних таких тем. Це Карпати, тільки в різній інтерпретації. Тобто є сучасне бачення Карпат, якісь такі моменти пов'язані із сакральною архітектурою, з пейзажами. Але це Карпати і це шовк. Я не думаю, що художникам найважче живеться, мається на увазі. Тому що навіть попри різні якісь там повсякденні моменти побутові, то є віддушина прийти і попрацювати один на один з полотном. Все-таки десь є вираження то душевне, чи то, що твориться в тобі. Отже, я думаю, що навпаки, можливо, нам навіть легше, ніж іншим людям. Батікові роботи, вони дуже казкові і дуже надихають, дуже фантазію пробуджують яскраво. В общем-то, очень интересные, светлые много света, много красок, очень красивые. Картины сами по себе вот просто красивые они. Но мы не больно разбираемся, может быть, как, не специалисты, скажем так, но очень понравилось.